Фасад 27-ї Вінницької школи тепер нагадує національний прапор. Його пофарбували у жовто-блакитний. Така ідея належить директору навчального закладу. У життя її втілювали гуртом. Вчителі, батьки, техперсонал. На все витратили 1500 гривень та один день. Навчальний заклад в національному оздобленні оглядала наша Оксана Святенко. 1 вересня 7-річна Вікторія стане другокласницею. До навчального року вже почала готуватись. Прийшла до школи на додаткові заняття і не впізнала. Фасад «Альма-Матер» став схожим на національний прапор. Мені подобається, тому що це флаг України і це дуже гарно. Із захопленням Вікторія пояснює. Синій колір означає колір неба, а жовтий – колір пшениці. Ідея розфарбувати фасад у національні кольори належить директору школи Олексію Терновому. Це відголосок останніх подій у державі. Вони показали, патріотизм слід виховувати змалечку. Кожного дня учень буде йти до школи, бачити кольори прапору рідної країни. І в будь-якому випадку це у підсвідомості в нього залишиться. Можливо, навіть це буде більш вагомим важелем для патріотичного виховання, ніж наші виховні години. Оригінальний дизайн обійшовся майже в 1500 гривень. Все робили спільними зусиллями. На фарбу та підйомник скинулись батьки та педколектив. Розмальовував техперсонал. Працювали цілий день. Лише на підбір кольорів пішло 1,5 години. Це перші проби. Тобто брали білу краску і змішували з кольором. Це остаточний варіант, який пішов вже наверх на фасад. Залюбки підтримали патріотичну ідею вчителі школи. Окрім виховного моменту, вбачають у цьому ще й естетичний. Вранці, коли буває негарний настрій, йдеш на роботу, мабуть, у вас теж таке трапляється, хочеться побачити щось приємне для ока. Да? Це може бути дерево, це може бути квітка. А у нас буде прапор України з такими прекрасними кольорами, який завжди додасть наснагу в роботі і взагалі в житті. До 1 вересня у жовто-блакитний пофарбують ще й ворота школи. Тож заряджені духом патріотизму після урочистої лінійки учні 27-ї відправляться на перший урок. Цьогоріч його тема – Україна – єдина країна. Оксана Святенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта».